Дніпрянин підкорив найвищу вершину світу. 36-річний Дмитро Семеренко разом із двома іншими альпіністами підняв український прапор на Евересті. На дорогу від табору та спуск назад пішло 26 годин. Нині всі учасники експедиції повернулися на батьківщину. Ексклюзивне інтерв'ю із дніпряниним-альпіністом. Далі в сюжеті. Вот они. Последние шаги к вершине Евереста. 13 годин пішки без зупинок. І нарешті синьо-жовтий прапор з'являється на найвищій точці земної кулі. Підкорювали Еверест у трьох. Роман зі Львова, Тарас з Білої церкви та Дмитро – наш земляк. На горі залишили прапор та криптовалюту на суму 50 тисяч доларів. А з експедиції привезли понад 300 відео. Базовий лагер Евереста во всій красі. Знімали все, що бачили. Камеру вимикали тільки, коли вкладались спати. Так виглядить наше місце для прийому пищі. Дуже комфортно. На кадрах не тільки гори, а й самі альпіністи. На висоті понад 8 тисяч метрів. Жодного страху. Одне бажання – з'їсти чогось смачненького. Останні кілька годин я все йшов і мечтав тарілки супа, типу мівіна. А кусочки сала, які ми сидимо в першому лагері. Разом з хлопцями Ірина із Закарпаття. Вона перша українка, яка підкорила Еверест. Цього року без кисневої маски піднімається на інший восьмитисячник – гору Лхоце. Ще місяць знаходитися тут і починаю від цього вже кайфувати. Якщо раніше мене це все роздражало, я розуміла, що там виходять якісь там внешні дані, там сохне кожа, волосся і все остальное. Зараз я вже вмію з цим всім боротися, знаю, що треба робити. Після експедиції всі разом повертаються на батьківщину. Перша зустріч з дніпрянином, який зійшов на Еверест, у облраді. Йому вручають нагороду. Я з великим задоволенням вас вітаю. З вдячністю від всіх мешканців області така відзнака для вас. Дякую. Хоча й повернувся додому, у рідному місті буває рідко. Дмитра тепер часто запрошують до столиці, але у своєму щільному графіку знаходить час для зустрічі з деталями. Насамперед показує своє спортивне спорядження. Це постійно з тобою. Не зовсім удобна штука, але без неї взагалі ніяк. І от цими карабінами ти пристегуєшся до верьовки. 36 пар шкарпеток, 4 пари взуття, 2 куртки. Все придбав спеціально для сходження на найвищу точку планети. А ще взяв із собою шахи і книги. Це дуже важливо. Читати, не важливо, яка книга, просто потрібно, щоб були книги. Професійні альпіністи до такої експедиції зазвичай готуються 2 роки. Дмитру потрібно було 4,5 місяці. Каже, підтримували ідеї тільки рідні, решта не вірили. Я дуже сильно відчував велику ейфорію. Вид з вершини невероятний. Тобто, дійсно, це той вид, який того стоїв. І якийсь відбувся внутрішній духовний рост. Вдома залишилась дружина та 6-річна донечка Варвара. Ксеня вже була вагітна другою дитиною, коли чоловік готувався до експедиції. Зізнається, за Дмитра не хвилювалась. Ось тільки зазмутило її те, що пропустила дзвінок з Евересту. Я відкриваю свою телефонну книгу і бачу, що у мене 2 пропущених. Я дуже сильно розстроїлась. Я в той момент була зі своєю кращою подругою в Одесі на відпочинку, і я почала плакати. І говорити про те, що мені більше ніхто ніколи не подзвонить з Евереста. Тепер Дмитро готується до нових рекордів. Серед них – пішохідний похід через індійську пустелю та спуск у найглибшу печеру планети. Євгенія Москалець, Андрій Миронюк. Деталі.